Володимир Заблоцький, військово-морський експерт, оглядач Дефенс Експрес, співробітник Національного військово-історичного музею України. З нами на прямому зв'язку. Володимире, вітаємо вас. Добрий вечір. За рік емоції від потоплення крейсеру «Москва» якось уляглися вже? Чи це все одно, з точки зору експертів, величезна подія для в історії взагалі світового флоту? Ви знаєте, в експертному середовищі немає єдиної думки, що саме сталося на борту корабля. То, що він загинув, так, загинув. Але яка була послідовність дій команди під час боротьби за живучість, що саме спричинило до остаточної загибелі корабля, невідомо досі. І російська сторона це приховує. Ну, а ми можемо лише аналізувати, що там сталося і як. Наприклад, невідомо достеменно, в які саме місця влучили ракети. За одними даними, це була носова частина і середня частина. За іншими, район носової 130-мм башти, а також машинне відділення, що викликало пожежу, потужну об'ємну пожежу внутрішню, яка призвела до знищення будь-якої можливості врятувати корабель, тому що все вигоріло, і вода від двох пробоїн безперешкодно потрапила всередину, що кінець кінцем призвело до загибелі корабля. Ми на відомих фото бачимо, як крейсер нахилився, стоїть на місці і ще горить, продовжує горіти, хоча навколо нього стоять рятувальні судна, ну і ось там очікують. До речі, ці знімки були зроблені, як виявилось, з борту буксира «Василь Бех», того самого, якого згодом також потопили на шляху до окупованого тут на той час острова Зміїни. Саме з цього «Василя Беха» матрос, стоячи за спиною свого командира, щоб той бачив, зробив ці знімки, які влетіли весь світ, і які ми бачимо зараз, коли згадуємо знаменну подію, яку називають День Нептуна, перша річниця затоплення російського флагманського крейсера «Москва». Ну, до цього таке робили тільки японці, наскільки я пам'ятаю, 100 років тому, понад 100. Понад 100, ровно 100 років тому була загибель лайнера «Титанік». Він наштовхнувся на айсберг і потім рівно 100 років тому. Це, до речі, знайшли російські експерти. Ну, я все ж таки маю на увазі, коли японці під час японської війни потопили російський флагман. Так, але якщо вже про «Титанік», то там абсолютно інші були причини, ми розуміємо, так? Повернімося до крейсера «Москва», так? Разом з тим, що ми не знаємо ще всіх деталей, ворог так само їх не знає. І от інформація про те, як це сталося рік тому, для росіян вона створює якісь, вона є якоюсь, скажімо, вартісною, важливою? Ви знаєте, мабуть, що ні. Там така палка у двох кінцях. З одного боку, якщо вони визнають, що це були українські ракети, це погано для них. Якщо вони з іншого боку визнають, що бардак там, вибачаюсь за вираз, то ж так само це їм не надає авторитету і таке інше. Ну, якось так. Ну, що стосується самого крейсера, його вартість була, бойова вартість була нікчемна, скажімо так. Він формально виконував роль флагмана, тому що іншого не було. Але він був важливий з точки зору прикриття з повітря того десантного угруповання, що готувався, яким нас лякали постійно на узбережжі Одеської і Миколаївської областей, коли там постійно 12-13 десантних кораблів з танками, з піхотою стояли в очікуванні нагоди, щоб висадити десант. Але десант не висадили, і в цьому житті, мабуть, вже ніколи не висадиться.
У нас Генштаб у звітах, от я зараз дивлюся, пише, що знищено 18 кораблів та катерів. Крім крейсера «Москва», ось я собі короткий список намагалася знайти всього, що знищено, не вдається. В мене це ще корвет «Василій Биков», ракетний крейсер «Москва», великий десантний корабель «Саратов», два «Раптори», катери, фрегат «Адмірал Макаров», десантний катер «Серна» і ще й буксир «Василь Бех». І це країна змогла знищити, яка фактично Росія вважала, що в нас немає флоту. На вашу думку, ми загрозу для себе з моря повністю знищили, чи так не можна говорити? Частково знищили, скажімо так, нівелювали трошки загрозу, відсунули її від наших берегів, але ліквідувати ми не можемо, тому що у нас немає засобів, щоб дістатися узбережжя противника, але вони вже на підході, і я вважаю, що часом це все вирішиться. Справа в тому, що ми не можемо, у нас немає засобів протичинової боротьби, а підводні носії калібри, вони продовжують патрулювати в Чорному морі і обстрілювати час від часу, ну, ту ж саму Одесу і інші області тими калібрами, ракетами з підводним стартом. І, на жаль, ми не можемо нічого з цим зробити. Тобто... У нас немає засобів, у нас немає флоту, немає авіації. Один час активно збирали гроші і через United-24 на морські безпілотники. Проти кого вони можуть бути застосовані, проти яких плавзасобів? І чи правильно я вас розумію, що проти ось цих субмарин, які випускають калібри, ми зробити нічого не зможемо, бо вони навіть випускають ці калібри з глибини? Ну, можемо, насправді, але дуже складно це зробити. За класикою жанру, зазвичай, боротьба з за володіння морем починається від берегів противника. Це сказав контр-адмірал Мехен, американець. І ці слова з початку минулого століття ще актуальні досі у війні на морі. Ті ж самі безпілотники діють біля всіх російських баз, і противник знає, що в нього немає безпечного місця для базування. Він постійно очікує нападу. Ми тримаємо його в напруженні. І це дуже добре. Це називається підтримка оперативного режиму. До речі, підводні човни мають бути знищені в місцях базування, коли вони будуть приймати на борт ракети або просто стояти там. Це Новоросійськ і це Севастополь. Ну, здебільшого це Новоросійськ, бо після атаки дронів наприкінці жовтня минулого року підводні човни були перебазовані до Новоросійська. Там, до речі, був один випадок, коли морський дрон підірвав один з причалів, але наразі в нас немає точних даних, навіщо, що це було таке, чи це була демонстрація, що ми там їх достаємо, чи це був помилковий підрив, бо ну, вночі підійти до підводних човнів, які стояли з іншими суднами, це дуже важко було. Ну, тим не менше, це було. Севастополь ми блокували фактично. Вони кожен вихід кораблів в море перетворюється на таку собі операцію з залученням авіації, катерів, великої кількості допоміжних суден. Тобто вони прикривають один іншого. І дуже бояться таких от дронів. Сюрпризів, напевно, більше, так їх теж можна назвати, тому що це вже я відношуся тут до слів міністра оборони України, який от, власне, про морські сюрпризи теж говорив. Пане Володимире, дякуємо вам за спілкування, за пояснення. Нагадаємо, Володимир Заблоцький, військово-морський експерт, оглядач Defense Express і науковий співробітник Національного військово-історичного музею України, щойно з нами на відеозв'язку.